партії русських груп. І, на жаль, оце, коли ви все говорите, то і мені, знаєте, видається таке, вивчайте мат-частину, ідіть до управління юстиції і з'ясовуйте. Партія вся не існує в Кіровоградській області, вона не реєструвалась. Я очолюю русський рух України, і де Курганський, не пам'ятаю, де він. Він каже, що це була табличка, не було. Не було такої таблички, ніколи не було такої таблички. Это первое. Второе. И таким образом я не являюсь членом никакой партии. Это первое. Второе. Что касается того, что газета финансируется за счет областной рады, областной администрации. Да, она действительно является органом. Она учредителями ее является областная рада и областная администрация. Таким образом, газета освещает деятельность рады и администрации. Это ее задача. Что касается, вот молодой человек, который начинал, вот как вы думаете, Микола сказал про слово фашисты, про русский язык. Ни разу за все время, что я возглавляю эту газету, слова русский блок и даже русское движение в этой газете не появилось. Как раз я принципиально никогда здесь ничего про это не сказал. А националистов вы клеймили? Послушаем дальше. Позвольте мне идти по своему сценарию рассказывать. Далее я хочу сказать, что касается слов фашисты, я его ни разу не употребляла. Что касается слов, не помню, еще каких-то слов. Тут звучало очень много вранья. Вы, Николай, из вашей речи, Микола, з вашої промови я з'ясувала, що ви ніколи не читали газету «Народне слово». Мені це прикро, але не читали, тому що те, що ви кажете, не відповідає дійсності аж ніяк. Далі. Будете вже без мене коментувати. Тому що мені не цікаво, ви не читаєте. Ви не читаєте мої газети. Але не бажаєте, я можна я закінчу? Дякую. Ви задаєте питання і монолог у вас, так? Я розумію, ви не хочете чути питання, як не хотіли чути весь цей час опозиційних кандидатів і представників опозиції. У неї свій сценарій. Я не закінчила ще хочу сказати, щодо того, за які кошти видається газета. Хочу сказати, що позаминулого року газета отримала, взагалі не отримала кошти. То був рік виборів, і ми заробляли їх самі. Це перше. По-друге, в 2008 році газета отримала 767 тисяч. Дивно, що тоді ніхто не ходив, де той Курганський, який заховався, і не пікетував того редактора, який, отримавши 768 тисяч гривень, то були інші гривні, ніж зараз. Чому тоді ніхто не пікетував, де діваються ті гроші? Півроку газета сиділа без зарплати. Запитайте тих, хто працював в той час. Газета працювали по півроку без зарплати. Дякую, я закінчу, потім можна. Далі, ніхто не питав їх, де вони діваються. Утримання редакції, утримання самої газети, щось коштує і таке інше. Надалі хочу сказати, коли я отримала газету 3 роки тому, її тираж був 2000 екземплярів. Сьогодні вона мала тираж на початок року, зараз вже менший, 15-100. Далі, але це, зачекайте. В примусовому порядку депутати сільських рад, всі працівники шкіл і так далі. Так, мені це відомо. І скажу чому. Тому що обласна рада і адміністрація вирішила, що депутати мають її читати. Це не я сама пропагувала. Як є, так є. Далі що хочу сказати. Щодо нового керівництва. Дякую. Це хто б мені казав про феодалізм? Я хочу далі сказати, щодо вашого звернення через інтернет, чи звернення, чи як сказати, питання роздержавлення газети і подальшої її долі вже обговорювалося з новим керівництвом області. І ми пропонуємо деякі, в нас є плани, з якими ми звернулися до керівництва, і вони будуть розглядатися. Тепер, щодо того, що писати і чи не писати Сергію, чи як називатись,
мені трохи дивно, коли, може, хтось каже, ну коли журналіст, там, де я викладаю свою думку, я пишу свій підпис. А от на сайтах, коли з'являються якісь брудні речі, і нема підпису, мені це прикро. А я хочу сказати, я завжди пишу. І де ж тут свобода слова? По-перше, що хочу сказати? Звісно, і представники Майдану, і представники різних партій мають свою думку. Щодо того, що опозиція не могла друкуватися в цій газеті, це неправда. Тому що не було жодного разу, щоб хоч хтось із депутатів, а вони були представлені в обласній раді всіма партіями, щоб я відмовила в публікації. Щодо Ханенка, по закону я маю друкувати тільки все те, що надасть депутат, обраний в цьому, може... Ніна Васильівна, по совісті, народному депутату, парламентарію, да, немає місця на сторінках газети. Немає, тому що він не це в цьому... Це глум, просто ви говорите. Тому що він не в цьому мажоритарному округу. Будь-який громадянин має право на місце... А де це таке написано? В якому законі? В законі. Почитайте. Назвіть його. Нема такого в законі. Ніколи. Жодного разу. А хто з мажоритарних відмовляв? А тепер що хочу сказати щодо закону. По закону, я маю друкувати, якщо всі 450 депутатів захочуть друкуватися в народному слові, то газети не буде. Будуть друкуватися тільки народні депутати. Тому є такий закон, що тільки той, хто в цьому округу мажоритарному обирався, і я хочу сказати, Грушевський жодного разу не скористався цим правом, та Балов скористався. Валентина Васильовна, ви вже отримали відповідь на своє питання, яке ви винесли в одному з номерів січневих народного слова, на першу сторінку під назвою газети. Коли це все закінчиться? Уже все закінчилося чи ні? Ні, не закінчилося. Я хочу сказати, все те, що відбувається в країні, я не думаю, що вас тішить. В нас можуть бути різні погляди, але що ситуація напружена в країні і не тішить нікого. І якщо це запитання можна трактувати по-іншому, це ваше право. Валентина Васильовна, коли були політичні репресії, в ті страшні часи, коли нас били тітушки, розганяли, громада, це, напевно, найголовніша подія тих часів, а газета «Народне слово» взагалі про це як ви написали? Ні, написала про це. Ви тільки писали про позицію Ніколаєнка на ці дії. Так. Хочу сказати, щодо того, що ви кажете, та ситуація, коли били, я була ровно в метрі, от як от Миколи до мене, оце відбувалося. Я там опинилася випадково, я стояла і дивилася, коли учасниками були, Ви були на антимайдані, правильно? Учасником антимайдану. Я не знаю, хто там, що там було все. Ви дійсно стояли недалеко від мене, рядом з Чайнявським на його стороні, коли він бив людей. Було таке, а ви стояли за їхніми спинами і спостерігали за тим, що відбувається. Висвітлили я, що... Мене ще не реалізує. Я ще можу показати вам фото, де ви знаходитесь. Я був вищий за всіх, на місці Кірова стояв. І бачив, хто де стояв. А при чому тут, де я стояла? Я журналісти була, спостерігала. Можна я закінчу? Можна я закінчу? В епіцентрі, а ви стояли? Можна я закінчу? Будь ласка. Так от я хочу сказати, що я, як журналіст, стояла, а і отут, поруч зі мною, хтось вирвав, я не знаю, як це називається, флагшток, і отак його зламали. Ті кинулися сюди, ті сюди. Ковальчук стояв справа від мене, він мене так висмикнув звідти, там був сугроб, я трошки підійшла, але потім мені Лена Карпенко каже, чого ви там опинились в самому центрі? Я випадково там опинилась, але я бачила, як це було. Так ви ж про це не написали в газеті, нічого. А тому що я не знаю, що писати, я не знала, що писати, я не бачила, я не була очевидцем. Ви що, не підготовлений журналіст, знаєте, що писати? Писати те, що відбулося. А то ж ви хочете писати? Писати те, що відбулося. Так, ми не хочемо те, що ми хочемо, незалежно, об'єктивному, упередженню висновлення, цього не було. Я ще хочу сказати, друзі, які ще запитання до мене, тому що говорити ви можете багато. Після 20 лютого ваші особисті колонки, як ви кажете, ви любите писати і підписувати матеріали, вони зникли. І в газеті все одно не появилося жодного матеріалу, що Росія підбурює і почала відверту агресію.
що Росія анексувала, ви відбуваєте якимись хроніками коментаря, без коментарів, розумієте? Тому ваша позиція, зрозуміло, яка, вона, ви не можете проявити свою особисту в даному випадку позицію і прикриваєтеся цією нікому не потрібною хронікою, бо люди читають сайти, бачать телевізор, що відбувається в країні. І тут чомусь, після російської агресії, після поразки Ката Януковича, ви своїми коментарями зникли з газети, розумієте? Ні. Отут мені, коли Микола не читає газету, це одне. Коли ви не читали, читаю, і не бачили. Читаю, ні, ви виявляється, що не читали. Хроніка досить теж красномовна, між іншим. І я думаю, що це теж така подача матеріалу, яка красномовніше за все говорить про те, що відбувається. Якщо вас цікавить моя особиста позиція, то я ніяк не можу засуджувати, ніяк не виправдовую Путіна, звичайно, і агресію Росії. Ви не можете його засуджувати, це ви точно говорили, по Фрейду. Давайте надамо слово Валерію Валентіну Васильовичу. Пробачте, я відповіла на всі ваші запитання. Є моральна відповідальність. Ні, коли ви звільнетеся, коли заяву напишете на звільнення. Попередньо редактора, що гроші невідомо куди дівалися, що редакція не отримувала по кілька місяців там заробітну плату і так далі. Значить, я вам хочу сказати, я не думав навіть виступати, але оскільки в мене є моральне право взяти слово. Чому? Згадали, значить, попереднє керівництво. Я хочу сказати, що я 20 років без 2 місяців керував газетою «Народне слово». Це було унікальне видання в тому плані, що це, хоч газета була комунальна. У вас є до мене запитання? Зачекайте, сьогодні газетний день. І я маю робити... А ви не хочете почути відповіді на поставлені вами питання? Тому давайте не унікальне видання. Валентин Васильович, хочу я сказати, що... Унікальне, я знаю. Дивіться, ви написали листа на те, що попереднє керівництво редакції невідомо куди дівало гроші. На Ларіна. Я не писала жодного разу. Почекайте, не правду говорите. Ларін направив на круг. Лист я отримав із круг відповідь, де написано про вашу некомпетентність від сторінки, що все перевірено, ревізії були, все, і ніхто не знає. Так, ви найгарніше. Я не писала жодного листа. Одне питання. Не писала. Почекайте. Тому, Валентин Васильович, значить, те, що обласна рада і адміністрація призначили вас редактором, це була помилка. У вас є можливість сьогодні ви дійсно залишите цю посаду, тому що це не можна і поєднувати, що газета «Народне слово» сьогодні була рупором якоїсь політичної сили. Ви сьогодні хочете пристосуватися до нової якоїсь політичної сили, яка тут укриває. Ну так же не може бути, ви розумієте? Що ви не обіцяли? Валерій Павлович, ви працювали в цій газеті, слава вам! На 27-му році. Правильно. І ви теж були рупором якоїсь політичної сили. Я вам хочу сказати, було 13 губернаторів я пережив там, так, на цій посаді. Не міг я прислужуватися кожному губернатору. А вдавалося, а вдавалося. А тепер хочу, зачекайте, я ще одне хочу сказати. Друзі, ще хочу сказати одне. Це дуже важливий момент. Призначила мене обласна рада і зняти мене може обласна рада. За власним бажанням, ми апелюємо до суду. Я врахую ваші проєкти. Згадуйте, будь ласка, дівчинки кінофільму «Весілля в Малині». Це 5 власних. Шановні учасники пікету, будь ласка, хвилинку уваги. Я хочу озвучити резолюцію нашої сьогоднішньої акції. Ми, учасники пікету, висловлюємо свій протест проти намагання засновників газети обласної ради та обласної державної адміністрації «Народне слово» залишити на посаді головного редактора Валентину Бажан. Призначення очільника обласної організації явно антиукраїнського руського блока керівником комунального видання було неприпустимо. Під керівництвом Валентини Бажан газета з трибуни демократії перетворилася в рупор обласної організації партії регіонів. Прислуговування її лідерам, участь у акціях з метою дезорієнтації громадськості стало головною ознакою газети, що значною мірою існує на кошти платників податків, тобто на кошти громадян. Не згодні з політикою діями влади, фактично ви позбавлені можливості висловлювати свої думки на її сторінках, тим більше виступати з критикою. Антинародну, антидемократичну позицію газета та її головний редактор зайняли період боротьби українського народу зі злочинним режимом Януковича. Події в Києві та Кіровограді тривали час, а завжди заповнювалися або засвітлювали перекручено в негативному світлі. Ті, хто боровся за справедливість, за демократію, отримали ярлик екстремістів. Така поведінка Валентини Бажан є ще й наслідком того, що засновником комунальної газети не можуть
засновники не можуть відмовитися від помилкової традиції вважати її своєю власністю, від підпорядкування її своїм інтересам, відсторонення громадськості від будь-якого впливу на формування редакційної політики. Враховуючи сказане, ми, учасники протесту, вимагаємо від Валентини Бажан добровільне подати у відставку з посади головного редактора газети «Народне слово», від засновників газети «Народне слово» обласної ради та обласної державної адміністрації. Створити комісію з перевірки об'єктивно та неупередженого висловлення газети «Подій», що відбувається в області та країні. Звернувши особливу увагу на відображення сторінка газети «Подій» в період з 30 листопада 2013 року до початку квітня 2014 років. Для унеможливлення використання комунального видання в інтересах окремих політичних сил та окремих осіб включити до складу редакційної колегії «Народне слово» представників громадськості, висунуто Кіровоградським Євромайданом. Розглянути питання про виведення зі складу засновників газети обласної державної адміністрації, яка є виконавчим органом, представляє президента країни і не зробила свій внесок у статутний фонд редакції. Третє. Розробити заходи закріпачення районних та міських комунальних газет для унеможливлення використання їх керівниками районів і міст у своїх інтересах. Хто за те, щоб підтримати дану резолюцію, прошу проголосувати. Хто проти? Приймали, приймається.